Зруйнована будівля, жодного вцілілого приміщення. Так сьогодні виглядає Миколаївський міжнародний аеропорт. Реактивних систем залпового вогню, град та смерч російські війська Миколаївський аеропорт обстрілювали 10 разів. 28 березня до аеропорту спрямували ракетний удар, який повністю знищив його, розповідає начальник управління патрульної поліції в Миколаївській області Віталій Даніла. Миколаївський аеропорт, який знаходиться в Баловному, намагалися росіяни захватити. І навіть на декілька годин їм це вдалося, але спільно з теробороною та з спецназом КОРД і патрульна поліція ми його відбили. Після чого, коли вони зрозуміли, що не зможуть його захватити, вони прийняли рішення про його знищення. Ми цю інформацію розуміли і тому заздалегідь передбачили такі заходи, що там не знаходилося особовий склад, але ми його контролювали, хто там знаходиться і в якому він стані. Основна будівля аеропорту, термінал, диспетчерська вежа не підлягають ремонту. Завдані збитки ще не рахували, говорить Петро Кизим, виконуючий обов'язки генерального директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». На даний час ми не можемо зробити експертизу. Може, вони пошкоджені, може, не пошкоджені. Електросеті, комунальні різні сіті. Ну, розумієте, тому що все, на жаль, на даний час знаходиться в аварійному стані. Поки не відпрацюють співробітники ДНС, ми не можемо зайти в той же термінал. Яким був аеропорт до бомбардування, пам'ятає таксист Володимир Зубович. Тут видно, в принципі, видно по остаткам, як він виглядав. Синенький, з синенькими облицовочними цими панелями. Со всеми буковками на месте. А сейчас, да, сейчас половину, целый пролет, то есть уничтожены. Я привозил людей, забирал сюда людей, как бы, ну, сам не летал. Ну, знаешь, летали люди и в, куда там, в Египет, и в Турцию, и в Киев, как бы были рейсы. Нагадаємо, після тривалого простою у 2018 році Миколаївський міжнародний аеропорт отримав сертифікати на польоти до Єгипту та Туреччини. Були і внутрішні рейси до Києва. Основна будівля аеропорту була повністю відремонтована. Під час бомбардування в будівлі не було людей. Ніхто не постраждав. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.